зараз порушуєте права людини і порушуєте майно. Що ви робите? Хлопці, я вас ще раз питаю, що ви робите? Викликаєте швидку! Викликаємо швидку! Відійдіть, будь ласка. Не відійдіть! Ви руку ламаєте! Ви руку ламаєте! Негайно! Я викликаю швидку! Ви що руку ламаєте? Я викликаю швидку! Негайно! Де поліція? Чого ви? Що ви не бачите, що робиться? Алло, людині, алло, будь ласка. Будь ласка, людині. Нам треба швидку. Соборна 107. Сміла, сміла. Бистро в міліцію ще раз. І міліцію, будь ласка, тому що людині руки тут ламають. Соборна 107, місто Сміла. 107. Ні, це на вулиці. Військові заламали людину. Ламають руки. Йому боляче. 37. Будь ласка. Покиньте місце. Що ви робите? Що значить відійдіть? Будь ласка, швидку, швидко. Вийдіть з автомобіля. Людина, Роман. Я не знаю прізвище людини погано, будь ласка. Та не ламає вам ніхто руки. Що ви робите? Будь ласка, швидку, швидко. Жінка. Жінка Інна. Не знаю прізвище. Люди! Що ви робите? Це свавілля, будь ласка. Швидко, швидку. Мені не треба, щоб мені руки ламають. Добре, будь ласка, тільки швидку негайно. Вийдіть з автомобіля. Людині поламали руку. Йому треба. Роман Леонідович. Роман Леонідович. Ви порушуєте мої права. Що ви робите? Алло, доброго дня. Нам швидко, слідчу оперативну групу. Людині поламали руку. Звалили на землю. Що ви робите? Негайно, будь ласка, соборна, та сім'я Сміла! Негайно! Що ви кричите? Що ви? Що ви зробили? Будь ласка, негайно! Йому... Боже, нас негайно звіжу оперативну групу! Відійдіть! Боже, чоловіка побили! Будь ласка, негайно! Невідомі особи, військові, заламали, поламали руку, людину довели, ми вивезли швидку, будь ласка, слідчу оперативну групу.